Всім привіт! В цій презентації поговоримо про чернетку хартію руху, що це таке і як вона може вплинути на нас, на українську вікіспільноту, на Вікімедіа Україна. Це таке коротке, такий короткий виклад в моєму особистому аналізі. Можливо, в межах доповнення ми потім. В межах обговорення ми потім це доповнимо і уточнимо, але ось основні моменти про хартію руху, які я хотів би розповісти. Що таке взагалі хартія віки руху? Хартія віки руху, англійською мовою Movement Charter, це в певному сенсі конституція міжнародного віки руху. Вона визначить його урядування, права, обов'язки основних. Права і обов'язки основних стейкхолдерів, тобто це дописувачі, волонтери-дописувачі Вікіпедії, так, редактори і редакторки. Це афіліати, афілійовані організації на кшталт Вікімедіа Україна, чи Вікімедіа Чехія, Вікімедіа Польща і так далі. Це фонд Вікімедіа міжнародний і так далі. Зараз індивідуальні організації Вікі Руху мають такі схожі організації. Наприклад, є статут громадської організації Вікімедіа Україна, є статут фонду Вікімедіа, але немає такого одного загального документу в міжнародного віки руху в ширшому сенсі. А в 2020 році була прийнята міжнародна стратегія на 2030 рік. І частиною цієї стратегії, частиною того, про що до чого вирішив рухатися, якраз є створення цієї загальної хартії віки руху. Написанням цієї хартії займається редакційний комітет. Англійською мовою він називається Movement Charter Drafting Committee, а також часто скорочують як MCDC. Він був обраний для цього кілька років тому, у 2021 році, і протягом кількох років він працював, обговорював, працював, збирав фідбек, враховував цей фідбек і так далі. І після цього тривалого процесу комітет запропонував чернетку хартії. Це вже така майже фінальна чернетка. За цим посиланням на меті ви можете її прочитати. Ось ця сторінка, яка називається One Page Draft. Насправді це 14 сторінок тексту, мушу вас попередити, і це ще без зарахування додаткових документів. Але ось на цій сторінці зібрана чернетка хартії, яку ви можете переглянути, прочитати. До кінця квітня триває публічне обговорення і збір фідбеку, за результатами яких ця хартія буде допрацьована. Так, до кінця квітня редакційний комітет збирає фідбек і на основі цього фідбеку вже допрацює і винесе на голосування фінальну версію хартії. Фідбек ми збираємо, точніше, не ми збираємо, а автори хартії комітет збирає в кількох різних форматах. В форматі онлайн-зустрічей міжнародних можна залишати на сторінці обговорення на меті свій фідбек, будь-якою мовою запрошують залишати фідбек. Тобто ви можете прочитати хартію, висловити свою думку і її прочитають. Якщо напишете українською, то хтось з персоналу фонду Вікімедіа її перекладе і. Все одно ваш фідбек прочитають. І також у Берліні буде Вікімедійний саміт з 19 по 21 квітня. Це така велика міжнародна конференція, яка буде значною мірою присвячена саме обговоренню чернетки хартії міжнародного віки руху. Я планую брати участь в цьому саміті, тому мені також буде корисно зібрати сьогодні ваші думки та ідеї для того, щоб пробувати представити думку української вікіспільноти на міжнародному саміті. Влітку відбудеться голосування щодо ратифікації цієї чернетки хартії. За попереднім проєктом будуть голосувати як афіліати, так, тобто організації Вікімедіа України, як організація зможе віддати свій голос за чи проти ратифікації хартії, і також індивідуальні дописувачі, які активні. Ще зараз фіналізовуються критерії до голосування, але десь орієнтовно, якщо у вас є кілька сотень редагувань в Вікіпроєктах, то ви зможете також проголосувати
за чи проти ратифікацію Хартії десь в кінці червня, в липні цього року. І також Рада повірених фонду Вікімедіа має затвердити керівництво Хартії для того, щоб вона була ратифікована. Це стосовно процесу. Стосовно практичного впливу, хочу проговорити питання, яке, можливо, у вас виникає. Чи вплине взагалі ця хартія на моє життя якось, чи навіщо мені потрібно, чи потрібно мені про це думати? Якщо ви просто дописувач чи дописувачка Вікіпедії і не цікавитеся питаннями глобального урядування, то, скоріш за все, хартія не матиме насправді ніякого практичного впливу на ваше повсякденне дописування. Як ви вчора писали статті до Вікіпедії, сьогодні пишете і завтра зможете писати, і нічого цей документ не змінить в вашому житті. Але якщо ви цікавитеся питаннями глобального урядування, якщо вам цікаво, як збудований міжнародний Вікі рух, хто збирає гроші, хто розподіляє гроші, кого є вплив і влада в міжнародному Вікі Русі, як ми можемо розвиватися на міжнародному рівні, то зараз ідеальний шанс висловитися, тому що коли ця хартія буде ратифікована, то зміни в неї вносити буде значно складніше, ніж на цьому етапі, коли збирається фідбек до червня. І також може мати ця хартія певний вплив на Вікімедіа Україна як організацію в довготерміновій перспективі. Я не думаю, що цей вплив буде дуже суттєвим, і я не думаю, що він буде найближчим часом. Я не думаю, що Вікімедіа Україна якось реально відчує зміни там, протягом наступних місяців чи навіть протягом наступних кількох років. Але в довготерміновій перспективі зміни, які принесе Хартія, можуть вплинути потенційно на Вікімедіа України як на організацію. А які ці основні зміни, які принесе Хартія? Тут наголошую, що йдеться саме про поточну версію. Це майже фінальна чернетка, але вона ще не фінальна, ще буде один раунд фіналізації перед тим, як вона буде винесена на голосування, тому що ще може змінитися. Але ось за поточною, майже фінальною версією, одна з найважливіших змін – це кодифікація принципів, які фактично існують, але чітко не прописані. Ось ми, наприклад, знаємо, що волонтерів-дописувачів Вікіпедії та інших Вікіпроєктів є багато прав. Наприклад, спільноти Вікіпроєктів мають редакційний контроль над їх місцем. Так? Спільнота української Вікіпедії сама вирішує спільними обговореннями, яку статтю вилучити, яку статтю залишити, якщо це відповідає загальним принципам Вікіпедії, то ніхто не втручається в редакційне рішення, які приймають якісь спільноти. Будь-хто може долучитися до Вікіпроєктів за умови дотримання правил. Ми це також всі гарно знаємо і розуміємо, і завжди про це розповідаємо, але ті та інші принципи не завжди так чітко прописані в якомусь формальному документі, і вони будуть кодифіковані в хартії Вікіруху. Типи організації Вікіруху також будуть чіткіше кодифіковані, так? Тобто є чаптери, як Вікімедіа України, наприклад, користувацькі групи, тематичні організації, хаби, їхні права та обов'язки будуть чіткіше кодифіковані в хартії, якщо вона буде ратифікована влітку цього року. Друга важлива зміна, можливо, навіть найважливіша саме така практична зміна, яку принесе Хартія, це запровадження глобальної ради, англійською мовою Global Council. Це нова глобальна інституція, повністю нова структура, яка буде створена протягом наступних, умовно, протягом півроку, рік після ратифікації Хартії, яка стане одним із найвищих органів управління міжнародним вікірухом разом із фондом Вікімедіа. Фонд Вікімедіа – це американська, це глобальна некомерційна організація, штаб-квартирою в Сполучених Штатах Америки, яка зараз підтримує інфраструктуру Вікіпедії, яка відповідає за технічну підтримку Вікіпедії, за юридичну підтримку Вікіпедії та Вікіпроєктів, за фандрейзинг, збір коштів і так далі. Фонд Вікімедіа має раду повірених, це найвищий орган управління фонду, куди входить кільканадцять людей. Але ідея глобальної ради в тому, що вона буде більш репрезентативна глобальному вікіруху, ніж
фонд Вікімедія і зможе, власне, представники і представниці Вікіруху з усього світу зможуть більш напряму впливати на важливі рішення, які їх зачіпають. А структурно, за поточною Чернецькою хартією, Глобальна Рада буде складатися із двох тих елементів, можливо, навіть трьох, бо ще сюди входять комітети, але два основних це асамблея, десь 100-150 людей, які хоча б раз на рік будуть збиратися і приймати ключові рішення, і правління Глобальної Ради, куди буде входити від 5 до 15 людей, яке буде більш на операційному рівні підтримувати роботу. А сфера відповідальності Глобальної Ради попередньо за поточною Чернеткою очікується, що вона буде відповідальна за стратегічне планування, так? За взагалі стратегію, куди Вікірух рухається, перепрошую за тавтологію, за адміністрування організації Вікіруху, наприклад, визнання афіліатів, визнання нових вікімедійних організацій, це буде прерогативою Глобальної Ради, розподіл ресурсів. Тобто, як ці кошти, які фандрезяться, які збираються з читачів Вікіпедії на підтримку Вікіпедії, Вікіпроєктів місцевих організацій, як вони розподіляються між регіонами світу, які пріоритети витрачення коштів, це також очікується, що Глобальна Рада буде на це впливати, і також матиме дорадчу роль в питаннях технологічного розвитку, так, тобто які технологічні рішення щодо розвитку платформ Вікіпедії, Вікіпроєктів приймати, в що інвестувати гроші, час програмістів і так далі. А при цьому за фондом Вікімедія, організація, яка існує вже зараз понад 20 років і підтримує інфраструктуру Вікіпедії та Вікіпроєктів, за поточною Чернеткою хартією, за фондом Вікімедія залишається багато функцій, зокрема, залишається технічна підтримка, технічний фонд Вікімедія продовжить технічно управляти, технічно підтримувати Вікіпедію, Вікіпроєкти і продовжить бути юридично відповідальним, власне, юридично підтримувати бренд Вікіпедії та Вікіпроєктів, і матиме багато інших функцій. А те, наскільки Глобальна Рада буде впливовою і незалежною від фонду Вікімедія, це ще питання, предмет широких дискусій, і я думаю, що на цьому етапі ми не можемо знати на 100%, наскільки Глобальна Рада матиме вплив в порівнянні з фондом Вікімедія. Це такий короткий виклик стосовно Глобальної Ради. Ми ще далі зможемо поговорити про це детальніше. Ще про одну зміну потенційну я хочу виділити, на яку я звернув увагу, це концепція відповідальності за догляд в англомовній версії хартії, Чернетки хартії, це називається Care Responsibility. Ідея в тому, що, знову ж таки, дослівно цитуючи, All Wikimedia Movement bodies have a care responsibility towards the Wikimedia community with whom they work. Тобто всі структури, всі організації вікімедійного руху мають відповідальність за догляд за спільнотами, з якими вони працюють. Тобто, наприклад, Вікімедія Україна – це громадська організація, власне, організація Вікіруху, яка працює з спільнотою україномовною вікіспільнотою, спільнотою української Вікіпедії, Вікіпроєктів, меншою мірою, але також працює зі спільнотою кримсько-татарської Вікіпедії і так далі. І ідея в тому, що організації на кшталт Вікімедія Україна або будуть повинні, або зможуть взяти на себе більше відповідальності за стан цієї вікіспільноти, за яку вони відповідають. Тобто, в теорії ця концепція означає, що Вікімедія Україна, знову ж таки, або матиме, або зможе взяти на себе більше відповідальності за те, який стан ширшої української вікіспільноти, наскільки спільнота, умовно кажучи, здорова, наскільки немає якоїсь широкої токсичності, якихось фундаментальних конфліктів, які не дають працювати і так далі. Тобто зараз Вікімедія Україна підтримує спільноту, намагається допомагати українській вікіспільноті, але Вікімедія Україна не відповідає напряму за все, що відбувається в українській вікіспільноті, і, можливо, ця концепція
позначатиме більше залучення Вікімедіа України до цих питань. Та знову ж таки, я тут наголошую на тому, що це можливо потенційно, тому що це все ще дуже попередньо, ця концепція не є кодифікована чітко. Є трошки детальніше опис додатку, який не буде формальною частиною як хартії, але і він не дуже детальний. І як це все працюватиме на практиці, ще не до кінця зрозуміло. Тому це поки знову ж таки лише такі загальні думки. На цьому, в принципі, мій вступ, моя коротка презентація Чернетки хартії вік руху завершена. І зараз пропоную перейти до обговорення. На цьому я, мабуть, вимкну запис. Дякую всім, хто дивився нас у записі.